Дід говорить, забирайте мою машину, тому що прийдуть і заберуть мене. Говорить, так вам хоч буде на пользу. І так вона в нас і осталась. Це були коли в Волновахі, хлопці наших ранило, то прийшлось мені вивозити хлопців і наших, і ЗСУ, і Нацгвардію вивозив я на цій машині. І вона часто попадала під обстріли і з градів, і міномету. Такі возвращаються машини. В такому віді. Вона дуже, дуже багато раз спасала нас, витягувала всякі ситуації на спущених. Ми вже думали, вже все, вона вже нікуди не уїде. Ну я уїжджав, ремонтував і заново назад в бій йшли. То вже заберемо територію, то відомо машину. Зробимо машину, відомо.